Нагадуємо, що рік минув від створення платформи United24. Платформа дуже цінна і корисна, і будемо сподіватися, що принесе чимало користі. І подібних платформ, напевно, буде так само з долученням і долученням і допомогою нашими західними партнерами, відомими особистостями. Ми бачили, що і спортсмени, і артисти, і голівудські артисти. Всі ці люди, вони приїхали, щоб підтримати Україну в цій несправедливій війні, яку розв'язала Російська Федерація. Бачили і чули виступ президента України Володимира Зеленського. Далі поговоримо про поточну ситуацію на фронті, на тимчасово окупованих територіях і в цілому про ситуацію і наші перспективи сьогодення і майбутнє з Ганною Маляр, заступницею міністра оборони України. Пані Ганно, вітаємо вас. Добрий день. Пані Ганно, давайте ми розпочнемо з повітряних атак останніх днів. Чи ми можемо говорити зараз про активізацію? Тому що, ну, якщо говорити про столицю, то, мабуть, ми всі це на собі відчули. Уже кілька тижнів не бачили ні таких інтенсивних обстрілів, ні такої активної роботи протиповітряної оборони. Що, власне, змінилося тут? Кожна така ракетна атака сприймається як щось нове і ексклюзивне, тому що, на жаль, це зазвичай втрати, руйнування. Але якщо загалом дивитися на динаміку дій Росії і війни, то ніякої зміни тактики наразі немає. І Росія діє по мірі своїх можливостей. Вони, приміром, зараз налагоджують виробництво певних видів озброєння. Вони продовжують проводити випробування нового озброєння. І те, що нам може здаватися за якусь зміну тактики, насправді це хід війни відповідно до їхніх можливостей. Збільшуються можливості, вони щось інше роблять, зменшуються, вони там щось ставлять на паузу. Але це не говорить про якусь нову тактику. Щоб зрозуміло було, як розцінюють військові такі повітряні атаки, з великою ймовірністю це перевірка і розвідка можливостей наших ППО. Тому для них це швидше як діагностування, да, і робота на майбутнє. Швидше за все це так треба оцінювати. Щодо ситуації на передовій, довкола ж Бахмуту точаться зараз і бої, і дискусія в такому фаховому середовищі, все ж таки, чи вийде у ворога взяти Бахмут до 9 травня, адже таке завдання вони вчергове, да, отримали від свого керівництва безпосередньо. Чи бачите ви, скажімо так, у цьому зв'язку, чи змінилася, можливо, тактика, і як протидіють на тепер наші захисники ворогу? Дійсно, ви знаєте, що росіяни схильні до такого символізму, і їхній ключовий міф історичний – це 9 травня, і вони дійсно до цієї дати поставили таку задачу – взяти під контроль Бахмут. І свої дії вони теж підлаштовують під цю задачу. Ну, приміром, що вони роблять, щоб виконати цю задачу до 9 травня? Ну, от зараз ми спостерігаємо, що вони стягують з усієї лінії наступу, яку вони здійснювали, і де знаходилися вагнерівці, вони їх зараз стягують на бахмутський напрямок. І там, де на бахмутському напрямку були їхні штурмові загони десантників, вони їх замінюють на вагнерівців. Треба сказати, що вони і пропагандистську машину дуже потужно включили, і ви самі спостерігаєте зараз, що не тільки там повідомлення офіційні, не тільки телеграм-канали, але активізувалися, скажімо, і очільники оцих приватних угрупувань. З іншого боку, Збройні сили України і наші сили оборони чинять не просто потужний опір, а вони не дають виконати цю задачу. Що значить не дають? Вони не дають прорвати оборону. І з нашого боку вчиняються не тільки оборонні дії, а і активні штурмові дії. І у нас є зараз новина, що нашими бійцями знищені місця зберігання боєприпасів вагнерівців. От тому ми теж залучаємо всі сили для того, щоб знешкодити противника. Так, а власне, можливо, саме з цим пов'язана та істерика, яка сталася у пана Пригожина?
Ну, як істерика? Не істерика, констатація. Просто якщо ви згадали про телеграм-канали і про вагнерівців, то не можемо не спитати, що це за 10-та дата 10 травня, коли Пригожин погрожує Міноборони вивести свої бандформування з-під Бахмуту, якщо їм не допоможуть, ну, скажімо, там, снарядами і всім іншим. Як оцінюєте взагалі ці тези? Чи це ІПСО, чи це ну, вкиди якісь? Що це, на вашу думку? Пані Гано? Так, щось з зв'язком. Зараз ви нас чуєте? Ганна Маляр у нас на зв'язку, заступник міністра оборони, була щойно. Так розумію, що вже, напевно, звук не з'явиться.